Чи згідна ти стати моєю дружиною? Запитання, яке мріє почути кожна дівчина. Сказати про свої почуття можна у будь-який спосіб, у різних місцях та обставинах. Головне, аби закохані розуміли, що готові стати подружжям. Психологи розповідають, що важливо, щоб чоловік був готовий до цього доленосного кроку. Чоловіки взагалі поділяються на два типи. Ті, що думають, і чутливі чоловіки. Чоловіки, ті, що думають, їх 70%. І вони прагматичні, вони результативні, тобто вони працюють на результат. Їм не важливий сам процес, їм важливий результат. Тобто, якщо вони і освічуються, або будують певні відносини, то вони їх будують з огляду на власні побажання, на власні відчуття, і уже жінкам якось треба до них пристосовуватися, так би мовити, їх розуміти. І чутливі чоловіки – оце люди, які люблять говорити, люди, які співають, говорять про кохання. Тобто вони і вигадують різні такі моменти, які, так би мовити, чіпляють. Традиційно жінки вважаються більш романтичними натурами. Часто представниці прекрасної половини натякають своїм обранцям, що вже варто зробити крок до спільного життя. В першу чергу у стосунках завжди треба обговорювати. Чоловіки часто не розуміють нас, жінок, і тому нам треба казати «я хочу» або натякати. Дати книжечку почитати з влучною статтею, повести в магазин, мимо магазина провести, показати фільм романтичний, розказати історію якусь, яка дублює то, що хочу я. І відповідно, натякнувши чоловікові на власні бажання, він десь може зрозуміти. Якщо він все-таки не розуміє, не здогадується, можна напряму сказати. Тобто завжди треба говорити, завжди треба обговорювати моменти. І тоді і чоловік буде знати, що ви чекаєте. І ви вже, відповідно, будете очікувати те, на що ви заслуговуєте. Аби освітитися своїй другій половинці, чоловіки обирають різні способи. До прикладу, на пожежній машині. Саме таку пропозицію руки та серця влаштував для своєї коханої командир відділення державно-пожежного рятувального посту. Чи, до прикладу, пропозиція на ковзанці. Сказати про свої почуття є безліч способів. Головне – знайти людину, якій хочеться це зробити. Думки закарпатців щодо найромантичнішої пропозиції розділилися. Проте всі пам'ятають цей особливий у своєму житті момент. Так, думаю, в Венецію дуже гарно поїхати. Я там була, мені все видить, що воно ліпше, як Париж. А зараз я теж не знаю. Як тут вам сказати по романтичному? Колечко подарити, да. Квіти. Квіти, колечко. А колінка впасти, впасти, да. Гарні емоції переживали. Щасливі були. То вже 50 років було назад. Знаю, як найромантичніше. Напевно, має бути просто романтична атмосфера. І та людина, з якою ви хочете прожити все життя, решта не важливо. Я пам'ятаю, це було на березі моря, з білим шатром, з свічками. Було дуже романтично. Так, емоції, здивування, радість, шок та й взагалі. Але найголовніше, не якою буде пропозиція, а яке сімейне життя чекає опісля. Пані Катерина та Ярослав живуть у шлюбі вже 50 років і точно знають, що можна пронести кохання і через півстоліття. Взаєморозуміння саме головне. Хтось колись повинен вступити і розуміти все-таки, з опитом набираєшся, що треба прощати одні одним, забувати, миритися і далі. Є стимул, є внуки, є дітки. Тож сьогодні у день пропозиції руки та серця є чудова нагода освітитися своїй коханій людині.